Що ви так злякався, хазяїн? Взяв би, приніс би до вас і сказав: хазяїн, поховайте краще свої капітали. Справді. А я з роду не брехав, хазяїн. Ніяк не пойму. Ну що ти за людина така? Що ти така людина? Ну що ти за людина? Хазяїн, я сама правда. Бачу, бачу. Ну і пойди йти на слова. Я на словах, як на органах. Бачу, бачу, ти музикант. Ану, подивись мені в вічі. Подивись мені в вічі. Ну, бачу, що ти не брешеш. Доглядайте за дівчатами, а я піду собі. Та вже не турбуйтеся, хазяїне. І ока не заплющу. І, може, би хотів заплющити, та коли ж ті баби так мені починили, що сон навік одняли. Хазяїне! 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 Я тут, Антон. Хазяїне, йдіть сюди. Чого? Та швиденько йдіть сюди. Не хочу. Та ходіть, скоренько покажу щось. Чого? А швидіть. Ну, давай, давай. Ой, ой. Ну, що ти робиш? Ой, Боже! Хазяїн! Хазяїн! Ні! Слухайте, ви вже не зачіпайте тої Оксани, нехай у нас скисне. Та нехай у нас скисне і скисне наваждення. Наваждення, чистіше скушення. Сама нав'язалася, а люди ще почнуть пощекувати. Ну добре, доглядай тут, а я піду собі. Хазяїн! А? А ти кажеш, до попа не забудьте зайти. Зайду, зайду. Музикант. Гришко! Гришко! О, Василь, ну! Ні, ну, ні, ну! А ну, прийдеться на хитрощі пускати. Тюти, так я це давно роблю. Ви спомірку, якби я не запевнив свого хазяїна в тому, що ненавиджу бабського роду, то дав би він мені підпригнути своїх дочок. Ти знаєш, він раніше боявся з дому все вийти, все йому здавалося, що його дівчата за хлопцями бігають. А тепер дивись, пішов собі спокійненько, ми же люди стали...